Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Колабораціоніст із Росією, так званий прем'єр-міністр тимчасової російської окупаційної влади в українському Криму Сергій Аксьонов, подбав про те, аби його сім'я виїхала з півострову. Про це заявив національний провідник кримсько-татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемільов в інтерв'ю для проєкту «Крим.Реалії», що вийшло сьогодні, 27 серпня 2022 року. За словами політика, подібні відомості він отримав від власних джерел у Криму. Причому, як і Аксьонов, родину вивіз також очільник фейкового кримського парламенту Володимир Константинов, наголосив Джемільов. Настрої на півострові різні, звісно. Паніка. Ви самі бачили величезні потоки машин у бік Росії. Мені сказали, що Аксьонов і Костянтинов вивезли свої сім'ї. Співробітники ФСБ також вивезли своїх людей. Це гарна ознака, зазначив Мустафа Джемільов. Такі їхні рішення лідер кримських татар пов'язав з частими вибухами, що останнім часом трапляються на військових базах росіян. Навіть якщо розгорнуться військові дії, не можна уявити, щоб Україна діяла так, як Росія. Якщо наші почнуть стріляти по мирних об'єктах, їх просто з'їдять тут. Наші закони цього не дозволяють. А в Росії все можна. Тому, коли в Криму висловлюються занепокоєння, що буде, я кажу, ми не росіяни, тримайтеся подалі від військових баз, пояснив Джемільов. Своєю чергою кримські татари зберігають спокій та радіють, додав народний депутат. А кримські татари ходять один до одного у гості та п'ють каву з нагоди сприятливої звістки. Ну а в тих, хто телефонує мені, такий настрій, слава Богу, нарешті, повідомив Мустафа Джемільов. Тим часом на анексованому РФ українському півострові активісти розклеюють листівки із попередженнями. З'являється відео зі спаленими банерами російської символіки. Про це повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Кримський спротив окупантам набирає обертів. У відкритих джерелах з'являється відео зі спаленими банерами російської символіки. Фото автівки із написами «Орки геть» на вікнах. Листівки на зупинках громадського транспорту з текстом «Путіну га-га» йдеться у повідомленні. На анексованому українському півострові активісти розклеюють листівки з попередженнями для окупантів. «Біжи, Аксьонов, біжи! Міст вічно не стоятиме!» та зображенням підірваного моста на фоні «Судна ніч для російських окупантів наближається. Крим – це Україна. Севастополь – це Україна». Водночас у Сімферополі активно діє рух опору окупантам «Жовта стрічка». Крім листівок, у місцях для розміщення оголошень і на зупинках з'являються малюнки жовтих стрічок. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.